Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про фінансування для відновлення громад Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця регіонального офісу «Юліт з Європою» у Дніпропетровській області Олена Тертишна та радник з питань муніципального управління та відновлення регіонального офісу «Юліт з Європою» у Дніпропетровській області В'ячеслав Невінчаний. Вітаю вас. Дніпропетровщина прифронтова з усіх боків області. Питання відновлення громад дійсно є нагальним, актуальним. Тож, пані Олено, чи можете в загальних рисах описати саме цю ситуацію? Які громади постраждали найбільше, які негайно потребують допомоги на відновлення? Так, Дніпропетровщина розташована саме таким чином, що території громад Дніпропетровської області знаходяться наближено до двох ліній, де зараз відбуваються воєнні дії, це південний, східний напрямок. Тому, уже виходячи з цієї географії бойових дій, ми можемо говорити про те, що найбільш потерпають, звичайно, громади Нікопольського району, Синельниківського району. Але не можна лише на цьому зупинитися, бо ракетні обстріли фіксують і ураження інших громад Дніпропетровської області, Криворізький район, так, ми бачимо ураження в Павлоградському районі. Тому фактично треба говорити про те, про таку ситуацію, що є території, які системно знаходяться під обстрілами з тих чи інших причин, ну, як, наприклад, Нікопольський район і ситуація Червоногригорівської, Нікопольської громади, які знаходяться дуже близько до окупованого Енергодару Марганецької громади, вона, звичайно, пояснюється саме цією ситуацією. І тих громад, які віднесені до можливих бойових дій на Дніпропетровщині, зафіксовано постановою Кабінету міністрів України, це якраз ось ці громади, які знаходяться вдовж південно-східного кордону нашої області. Власне, ці громади особливо підтримуються програмою «Юліт з Європою». Ми допомагаємо їм забезпечити їх стійкість і надаємо їм допомогу у вигляді і будівельних інструментів, за допомогою яких вони відновлюють зруйновану інфраструктуру, мобільної техніки, екскаваторів, пасажирських автобусів, ну, скажімо так, специфічного обладнання, в тому числі, наприклад, обладнання транспортне, яке працює на високих поверхах для відновлення. Тому, скажімо, ті громади, які на сьогодні мають критичне ураження, підтримуються дуже багатьма партнерами. Дякую, зрозуміла. Пане В'ячеславе, от в яких розмірах громади Дніпропетровщини отримують нині кошти на відновлення? Ну, суми на відновлення, вони різняться по громадам в залежності відповідно до тих руйнувань, які зазнали, тих ушкоджень, які зазнала інфраструктура громад. Ну, наприклад, у минулому році було розподілено з державного бюджету суму субвенцій на відновлення громадам у обсязі 1,3 мільярда гривень. Ну, але це не вся допомога, тому що така допомога, вона обліковується тільки з державного бюджету, є ще кошти благодійних організацій, міжнародна технічна допомога. Так, от, наприклад, тільки програмою «Юліт з Європою» за останні 5 місяців більш ніж 500 тисяч євро було спрямовано саме 10 ураженим громадам області. Тому це досить значні кошти, які вони отримують на відновлення інфраструктури і взагалі підтримання стійкості. А от щодо державного бюджету, ви сказали 1,3 мільярди гривень за минулий рік. Чи всі громади отримали кошти, чи на всіх їх вистачило? На жаль, в минулому році не всі кошти субвенції з державного бюджету надійшли до громад. Саме субвенція з державного бюджету в рамках проєктів, які використовуються в програмі відновлення України, саме ця субвенція не надійшла до бюджетів громад у сумі більш ніж 600 мільйонів гривень. І відповідно це склало близько 48% від загального обсягу субвенцій, які були. Недоотримали майже половину.
От Черізниця, сума для прифронтових громад і тих, які не межують з лінією фронту, різна для них сума на відновлення? Так, різна сума, тому що, ну, по-перше, саме сума субвенцій різняться, виходячи з того, які об'єкти, які проекти інфраструктурні відновлюються у громадах. І, звісно, вона не може бути однаковою, тому що також субвенції розподіляються з урахуванням тих безпекових критеріїв, які існують на територіях. Наприклад, території, де йдуть активні бойові дії, так або можливі, туди субвенції, звісно, не спрямовуються, тому що неможливо виконати відповідні роботи з відновлення. Ну і саме повномасштабне вторгнення триває з 22-го року. Чи змінюється сама сума з роками? Чи вистачає її на всі потреби? Ну, на жаль, ми всі з вами бачимо, що у нас ідуть щоденні обстріли, щоденні руйнування інфраструктурних житлових об'єктів, наноситься шкода і економіці України, і саме екосистемі. Тому сума саме на відновлення країни у нас постійно зростає. Но виходячи з тої ситуації, в якому зараз перебуває державний бюджет, місцеві бюджети, це саме дефіцит у коштах, саме напрями спрямування, які першочергово у нас все ж таки йдуть на війну, тому суми субвенцій з державного бюджету, вони, звісно, дуже значні, вони з роками будуть у нас збільшуватися, буде збільшуватися і потреба на відновлення, але наразі все ж таки ці суми мають обмежений характер і не компенсують всі ті ураження, які у нас наразі є. Потреби значно більше. От і цікаво, на які саме конкретні потреби мають використовуватись ці кошти, якщо вже є цільове так призначення на відновлення, то які саме? Цільове направлення на відновлення, саме кожна субвенція визначає, з державного бюджету визначає напрями спрямування. Це можуть бути і відновлення шкіл, це можуть бути відновлення інфраструктурних об'єктів. В більшості зараз спрямування, саме першочергово, це відновлення саме критичної інфраструктури, тих об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення. Тому кожна субвенція визначає цільовий пріоритет. І за кожною субвенцією зразу визначаються ті проекти, куди підуть кошти на відновлення. Чи існує якийсь контроль, звітність? Ми можемо прослідкувати використання цих коштів, припустимо, за минулий рік, на які потреби і де було витрачено? Так, контроль здійснюється за використанням коштів на всіх етапах, розпочинаючи з саме коли ці проекти ініціюються, коли розподіляються кошти субвенції, тобто головні розпорядники коштів державного бюджету за відповідною субвенцією, органи місцевого самоврядування, це і контролюючі правоохоронні органи, це і громадськість, органи державної казначейської служби, органи державної аудиторської служби, тобто на всіх етапах використання коштів здійснюється контроль саме за цільовим використанням цих коштів. А громадяни цивільні можуть якось перевірити це? Де саме були залучені кошти, як? Звісно, саме громадяни можуть відслідковувати їх на, так як у нас держава цифрова, у нас є і сайт Open Budget, де можна відслідковувати і виділення коштів, і їх використання. Це і платформа Dream, саме система підзвітності у відбудові, тому в будь-якому з цих сайтів, будь-якій з цих платформ можливо отримати інформацію про ці проекти, наскільки вони профінансовані, як використовувались кошти і як вони в майбутньому, можливо, будуть далі виділятися. Пане Числаве, ну і не секрет, що дійсно потерпає цивільне населення, саме житлові будинки, окрім інфраструктури, критичної інфраструктури та адмінбудівель. От як саме цивільне населення може скористатись коштами, які надходять з бюджету на відновлення? Населення, можливо, отримати саме відшкодування в рамках програми «Є-відновлення», подаючи інформацію про зруйноване або пошкоджене житло в рамках саме програми «Є-відновлення». І тому з державного бюджету ці кошти передбачаються громадянам. Дякую. Ну і з пані Оленою, будь ласка, звідки громади ще можуть брати фінансування? Пане Числав зазначив, що дійсно не вистачає того, що виділяється. От для відновлення де ще можна взяти?
До речі, це дуже гарне запитання, і ми постійно консультуємо територіальні громади стосовно тих ресурсів, які вони можуть залучити в свій розвиток для відновлення зруйнованої інфраструктури. Бо зруйнована інфраструктура – це не лише приміщення, будівлі. До відновлення відносяться також і дуже багато процесів, які впливають на надання послуг мешканцям, в тому числі на задоволення потреб внутрішньопереміщених осіб, які покидають територію, де ведуться активні бойові дії, переїжджаючи в більш тилові для того, щоб знайти можливість відновитися і повернутися додому. До речі, в продовження до вашого запитання стосовно, де власне і мешканці можуть брати кошти, органи місцевого самоврядування, місцева влада загалом повинна активно інформувати мешканців стосовно тих ресурсів, які сьогодні дає наша держава. Ми на своїх інформаційних сесіях також це робимо, коли інформуємо громади. Наприклад, от нещодавно ми проводили таку добру практику старости Макарівської громади Київської області Маргарити Терекової, як територія старостинського округу, якої попала під руйнування. І саме завдяки старості, яка організувала інформування всіх мешканців про те, як зареєструватися в ЄДІ, які документи потрібно підготувати, які мають бути на руках у запитувачів на цю допомогу, відповідно підтвердження про руйнування, організувала роботу місцевої ради для того, щоб ці всі підтвердження спільно з правоохоронними органами були чітко зафіксовані і відповідали тим уже вимогам реєстрації надії. Завдяки саме старості 80% людей повернулися, бо вони відновили свої зруйновані будинки. Так, завдяки цим комунікаціям. Тому комунікації зараз грають величезну роль, де ще брати ресурси громадам. Це співпраця з партнерами, з міжнародними організаціями. Це наша платформа DREAM, яка зараз абсолютно унеможливила корупційну складову, походи в великі кабінети, виділіть кошти нам. Громади мають зараз самі реєструватися на цій платформі. Ми також їх консультуємо, як це має відбутися. Наші інформаційні сесії програми «Юліт з Європою» і консультації спрямовані на ось ці механізми, які ОМС мають освоїти насамперед зараз для процесу відновлення. А також держава запропонувала сьогодні громадам унікальний підхід. Громади мають розробити комплексні програми і плани відновлення відповідно цих розроблених документів, які схвалюються на території, проходять громадське обговорення. Ось вам інформування мешканців. Тобто мешканці приймають участь у формуванні цих планів і програм відновлення, пріоритизуючи ті чи інші об'єкти інфраструктури, той чи інший напрямок у відновленні, який найбільш потрібний цій території. Власне, потім цей документ схвалюється на рівні обласних військових адміністрацій, і таким чином формується отака єдина регіональна площина планування, комплексного планування цього відновлення. І ці кошти таким чином також враховуються для фінансування з різних джерел – місцевого, державного бюджету. Ну і також сьогодні у відновленні допомагають благодійники, благодійні організації. Наприклад, нещодавно до нашої області завітав благодійний фонд «Рокада», який готовий підтримати громади в їхній взаємодії з внутрішньопереміщеними особами і в облаштуванні місць компактного проживання для цих людей, а це теж елементи відновлення. Тому, власне, ми завжди розповідаємо громадам про максимально широкий спектр ресурсів, які вони можуть задіяти, і про це ми їх інформуємо в нашому постійному комунікаційному листі, який так і на називається «Лист головам громад». Їх отримують усі без винятку органи місцевого самоврядування. І там є повідомлення на ті ресурси, які вони можуть використати. Пані Олено, от зважаючи досвід попередніх років, якщо проаналізувати, які прогнози можемо дати на цей рік щодо відновлення, потреб на відновлення? Ну, звичайно, при такій ситуації, яка пов'язана з воєнними діями, прогнози – це абсолютно невдячна річ. Але ми можемо відверто говорити, що до пошкоджень, завданих внаслідок збройної агресії, додаються екологічні наслідки війни, бо забруднена екосистема, забруднені водні ресурси – це теж відновлення. Заміновані поля вздовж лінії розмежування, вздовж лінії ведення бойових дій – це теж відновлення. Тобто прогнозно, взагалі експертний розрахунок, якщо я не помиляюсь, сягнув майже 500 мільярдів
доларів на відновлення, от повне відновлення. Звичайно, це дуже велика сума, її одночасно отримати там в один момент, місяць чи рік неможливо. Але тим не менше, органи місцевого самоврядування, якраз готуючи ось ці планувальні документи для відновлення, формують пріоритетність своїх дій для того, щоб поступово, скажімо так, виконувати ті завдання, які максимально можуть сформувати ось ті належні дії по відновленню критичних об'єктів інфраструктури першочергового значення, тих, які надають послуги тощо. І, звичайно, ми ж прекрасно розуміємо, що є питання, які в компетенції органів місцевого самоврядування, а є питання, які в компетенції нашої держави. Тому це все величезний комплексний підхід, який ми маємо виконати, свідомо виконати, а для свідомого виконання необхідно озброюватися знаннями. Тому для органів місцевого самоврядування зараз стоїть величезне завдання – опановувати нові знання стосовно відновлення. І це дуже важливе завдання. До речі, програма «Юліт з Європою» проводила спеціальне навчання для органів місцевого самоврядування. Ми пишаємося тим, що з Дніпропетровщини першою розробила комплексну програму і план відновлення Межівська громада першою в Україні. Тому бачимо результат. Більше шансів отримати так ці кошти, скоріше бути на відновленні саме своєї громади. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про фінансування для відновлення громад Дніпропетровщини. В гостях нашої студії були керівниця регіонального офісу «Юліт з Європою» у Дніпропетровській області Олена Тертишна, радник з питань муніципального управління та відновлення регіонального офісу «Юліт з Європою» у Дніпропетровській області В'ячеслав Невінчаний. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.